Привіт, друзі! Сьогодні я дам вам відповіді на ваші запитання, які ви найчастіше задаєте в коментарях. Тому далі дивимось у відео. Ну що ж, друзі, мені дуже приємно знімати для вас відео ось. В цій місцевості, де я народився і де проживав дуже багато років, і хотів би вам з цієї місцини Шацьких Озер повідомити, що у вівторок я буду виїжджати з України до Польщі, і я зможу вам повністю розказати ситуацію. І як я буду проходити цей кордон, я вам опишу у наступному відео. Щодо друзі, запитань, чи закриють кордони між Польщею та Україною. Я не впевнений в цьому, що їх закриють повністю, і не буде такої можливості, що ви не потрапите в Польщу з України або ж з Польщі в Україну. У всякому випадку з Польщі вас зобов'язані випустити, а в Україну зобов'язані впустити, так як ви являєтеся громадянином України. І згідно конституції, вас не мають. Права не впустити. Також, друзі, перепрошую за вітер, адже ви самі розумієте, що на озері повинен бути вітер, а тим паче, що зараз осінь і вітер я не можу приховати. І є трошки холодно, тому я в курці. Тому прошу поставити лайк, що я для вас знімаю в такій прекрасній місцині відео. І хотів би повідомити, друзі, інформацію для тих людей, які приїжджають до Польщі і відбувають самоізоляції, і до вас не приїжджає поліція, і також ви не встановили таку аплікацію домова кварантанна, в якій ви повинні зареєструватися. І Відсилати фотографії, щоб вас перевіряли, чи ви на самоізоляції чи ні. Хочу вас заспокоїти, що не потрібно переживати. Якщо ви приїхали протягом дня, то від наступного дня лише починається термін вашої самоізоляції, 10 днів. І такий час ви собі рахуєте до 12 години 10-го дня і. Лише з наступного дня ви можете уже бути звільнені від самоізоляції. Тобто до того часу ви не маєте права виходити за межі вашого помешкання або ж будинку і цієї території. Якщо до вас не приїжджають, то це таке може статися, адже люди вписують вашу адресу, де ви проходите самоізоляцію, і деколи вони можуть помилитися і не подати вашу анкету до Наприклад, Санепіду, а Санепід уже не може їй подати до поліції, щоб вона вас перевірила, адже вони вас просто не мають в базі. Для тих, хто питає, чи закриються будови або ж заводи. Друзі, все можливо. Я не можу знати напевно, чи закриються заводи або ж будови. Гадаю, що будови не будуть закривати. Відносно заводів, заводи можуть самі. Скорочувати персонал через те, що не буде попиту на їх продукцію, адже всі люди будуть майже сидіти вдома, якщо впровадять локдаун в Польщі, так як було весною, то тоді не буде людям, де гроші заробляти, і вони не зможуть купувати якусь продукцію. Щодо готелів, друзі, то там взагалі дивна ситуація. Закривають їх від 7-го лише листопада до 10 листопада. Тобто, після 10 листопада знову можна буде відпочивати собі в готелях без проблем. Також вже ходить дуже багато інформації інтернетом про те, що в магазинах з одягом будуть дуже великі черги в суботу. Тобто я знімаю відео для вас це в неділю, але в суботу нібито будуть великі черги, адже люди будуть закуплятися на зиму, адже холодно вже. Ну і звичайно. Роботи буде дуже багато в поштових відділеннях, в поштових компаніях, адже знову буде все замовлятися через інтернет і доставляти це все повинні будуть кур'єри, ну і, звичайно, сортувати на складах. Повинні будуть працівники, які там працюють. Тому там, я думаю, будуть зараз найбільше поширені вакансії, ну і також в продуктових магазинах та аптечних складах, тобто на складах, де сортують ліки. Які потім потрапляють до аптек, також друзі для тих, хто заїхав до 13 березня по будь-яких документах, для вас поки що ситуація не змінилася, і ви можете спокійно перебувати на території Польщі. Також для тих людей, які заїхали по візах до Польщі, і візи у вас закінчилися під час вашого перебування на території Польщі, і ці візи були польськими робочими, типу D, То в такому випадку ваші візи автоматично продовжуються. І також дозволи на роботу, там, де ви працюєте офіційно, також продовжується. Тобто, вам не потрібно нікуди зголошувати. Але якщо ви переживаєте, то ви завжди собі рахуєте термін. Наприклад, візи, і вже виїжджаєте, якщо вона вас підходить до кінця, або ж біометричний паспорт. Бі... Біометричний паспорт під час цього карантину, от зараз, а конкретно, він рахується лише до 90 днів. І ніякого продовження, жодних анексів або чогось іншого не допоможуть вам врятувати цю ситуацію, і ви не дістанете більше як 90 днів для вашого легального перебування по біометричному паспорту. Лише у випадку, якщо ви подастеся на карту побиту, в тому випадку ви зможете довше. Перебувати на території Польщі довше ніж 90 днів. Також, друзі, очікуйте, що візові центри знову будуть закриватися. Я нічого не можу зробити, але це буде. Тому, якщо у вас буде можливість поїхати по біометричному паспорту, то ви можете їхати із робочим запрошенням, навіть якщо воно було під звичайний паспорт, а не біометричний. І з цим запрошенням ви маєте змогу поїхати по біометричному паспорту. Також інформація для тих людей, які хочуть звернутись до консульства в Польщі, яке не працює. Я вам рекомендую пробувати телефонувати на гарячу лінію і дізнаватися інформацією. Можливо, ваші документи вдасться залагодити за допомогою пошти, тобто, це є реально. Так як Багато людей відсилають свої документи на карту побиту через пошту. Так само ви зможете залагодити свою справу в консульстві через пошту. Також для тих осіб, які подалися по біометричному паспорту на карту побиту і хочуть виїхати, але не знають, чи їм не дадуть депортації. То для того, щоб ви не дістали депортації, то вам необхідно отримати від, від Уженду такий жовтий папірець. Це буде підтвердження з боку Уженду про те, що вони. Отримали ваші документи і їх розглядають. І коли ви будете виїжджати з Польщі по цьому біометричному паспорту і маючи при собі цей жовтий папірець, то ви без проблем зможете виїхати і депортації вам не поставлять. Також друзі, для тих інформацій, хто не володіє дуже сильно польською мовою і не може орієнтуватися в цих польських законах, які я вам розповідаю, вам буде завжди складніше перетнути кордон у зв'язку з тим, що вам стражданічна може, тобто прикордонник польський, може говорити різну інформацію, яку ви не зрозумієте. І просто не зможете йому відповісти. І в будь-якому випадку все залежить від прикордонника кінцеве його рішення. Якщо він захоче вам поставити депортацію, він вам її поставить. Якщо не захоче, або ж ви йому поясните, якщо у вас буде можливість, то вам він її не поставить. Друзі, я зможу більше відповідати на ваші запитання, якщо ви їх будете задавати в коментарях під цим відео або ж під будь-яким із інших відео. Тому що в більшості ви задаєте дуже популярні і. Такі загальні питання, які постійно повторюються, тому дуже часто ви в коментарях під будь-яким із моїх відео зможете знайти подібну відповідь від мене на подібне ваше запитання. Також закликаю вас залишати свої історії з вашої практики, які б могли допомогти іншим українцям, іншим. Заробітчанам, які приїжджають до Польщі не тільки на роботу. На жаль, я орієнтуюся тільки по такій країні, як Польща, і не можу сказати про інші кордони або ж про інші е, країни, яка там відбувається ситуація. Тому, якби кожен поділився, хто дивиться мій канал з іншої країни якоюсь інформацією, мені було б дуже приємно і нашим підписникам також було б дуже корисно почитати вашу інформацію. Ну а наразі, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.